Всім доброго дня, я Лісовський Андрій Сергійович, керівник гуртка «Спортивний туризм» Кам'янець-Подільське позашкільне навчальне виховне об'єднання. Хочу представити вам доповідь на тему «Спортивний туризм у системі фізичного виховання учнів». Спортивний туризм є загальнодоступним засобом активного відпочинку та оздоровлення людей. Спортивна складова передбачає заняття туризмом з метою вдосконалення загальної фізичної підготовки туристів, покращення методичної підготовки, практичне застосування знань і навичок з тактики і техніки туризму. Спортивний туризм, як і інші види туризму, дає можливість в ході виконання спортивних нормативів поліпшити спортивну підготовку учасників туристських походів, здобути спортивні розряди і спортивні звання. В спортивному туризмі досягнення високих результатів не можливо без постійної фізичної підготовки, яка становить основний зміст тренування, в той же час нерозривно пов'язана зі зміцненням і підвищенням загального рівня функціональних можливостей організму. Виділяють загальну і спеціальну фізичну підготовку. До загальної фізичної підготовки учнів належить всебічний розвиток фізичних здібностей і покращення здоров'я, розвиток функціональних можливостей організму учнів. Спеціальна фізична підготовка – це різновид фізичного виховання, спеціалізованого стосовно особливостей обраного виду туризму. На заняттях спортивних туризмом планується виховання основних якостей учнів-туристів. Це витривалості, сили, швидкості, гнучкості, спритності. Сучасному розвитку спортивного туризму в Україні сприяє система закладів зі спортивного туризму, до яких належать спортивно-туристичні секції, спортивні клуби, районні та обласні відділи туризму, будинки дитячої творчості, федерації спортивного туризму, туристсько-краєзнавчий відділ Кам'янець-Подільського ПНВО забезпечує додаткову освіту по зарочний час зі спортивного туризму для активних, цілеспрямованих, обдарованих дітей та підлітків. У закладі організовано роботу гуртків, які дають можливість займатися спортивним туризмом, удосконалювати різноманітні туристичні вміння та навики, навчитися надавати першу медичну допомогу, проводити рятувальні роботи та транспортувати потерпілих у надзвичайних ситуаціях, підготуватися до туристичних походів із пішохідного, гірського, велосипедного, водного видів туризму, підвищувати свою спортивну майстерність, брати участь у різноманітних категорійних походах, подорожах, експедиціях, екскурсіях по рідному краю. Спортивно-оздоровчий туризм для гуртківців є неповторною школою виховання і традиційного гармонійного розвитку особистості. Підсумовуючи вище сказане, слід відзначити, що спортивно-оздоровчий туризм – складова частина в системі фізичного виховання дітей та учнівської молоді. Поряд із таким ефективними засобами фізичного виховання, наприклад, як гімнастика, спортивні ігри, легка атлетика та інші види спорту, різноманітні види спортивно-оздоровчого туризму сприяють всебічному гармонійному розвитку підростаючого покоління. Постійне перебування під впливом фізичних навантажень в туристичних походах
сприяє оптимальній роботі практично усіх систем організму спортсмена. Особливо корисним є активний туризм, що впливає на м'язову, серцево-судинну, дихальну систему, суглоби і зв'язки. Під час подолання різних природних перешкод беруть участь усі без винятку групи м'язів. Активний туризм є могутнім засобом фізичного, естетичного, трудового, морально-етичного, патріотичного виховання учнів. Виховання здійснюється порівняно простими і доступними засобами. Туристичними походами, туристичними змаганнями, подорожами, екскурсіями, прогулянками, туристськими зльотами. Дякую за увагу.